Ми продовжимо спілкування в прямому ефірі на Першому міському і під завершення нашого 16-годинного телемарафону, який триває з 8-ї ранку, з моменту відкриття виборчих дільниць, ми запросили до студії фахівця по роботі з тими самими виборчими дільницями. Гість студії Оксана Масловська. Пані Оксана, вітаю вас. Спочатку для наших телеглядачів розкажіть, будь ласка, хто ж такий фахівець по роботі з виборчими дільницями, які обов'язки на вас покладені? Ну, прежде всего, фахівець, ну, я по-русски буду, вам тяжело уже переводить. Фахівець – это тот человек, который чаще всего работает непосредственно с людьми, которые должны пройти весь путь от 7 утра создания этих участков, потом... Я перепрошую, у нас прямо зараз є пряме включення з окружної виборчої дільниці. Так, наші кореспонденти готові нам розказати про найцікавіші факти, про те, як відбувається хід голосування. Артеме, я тебе вітаю. Ще раз розказуй, що відбувається, де ти знаходишся та якою інформацією готовий поділитися з нашими телеглядачами. Дякую, Ганна. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ми зараз також знаходимося на 33-му ОВК, де зараз технічна перерва, тому що чекають з виборчих дільниць результати. Зараз ми поспілкуємося з головою 33-го ОВК Сергієм Озаряником. Він нам розповість, що відбувається зараз. Станом на 23-25 всі 88 дільниць окружної територіального виборчого округу номер 33 і ми ближче до 12-ї очікуємо перші ДВК з виборчою документацією. Що хочеться додати? Всього було зареєстровано виборців по уточненим спискам 138 625, по округу проголосувало 94 184, що складає явку 67,94%. Було у нас на засіданні розглянуто дві скарги, які були повернуті на доопрацювання, тобто будемо чекати звіту від ДВК по приїзду. Скажіть, будь ласка, а які скарги були? Перша скарга була з приводу реєстрації офіційного спостерігача. Йому було відмовлено, так як вже від цієї організації було зареєстровано дві особи, а за законом їх має бути саме дві, не більше, на одній дільниці. Ну, там трошки недопрацювало ДВК, тому що зареєструвати можуть, а можуть бути і три, і чотири зареєстровано. Це, як ми вже розібралися, а присутніми мають бути тільки два. Ну, але це знов таке, це технічне питання, яке не впливає на хід голосування. А інша скарга? Інша скарга – це з приводу голосування на дому, тобто так звані НСП, що був сфотографований член комісії з скринькою для голосування. Я мов би, він був один, але розібравшись, ми розібрались з куратором цієї дільниці і виявилося, що просто, так би мовити, відстав він від основної групи, але у полі зору своїх колег він був. Ну, це знов таки право спостерігачів подавати цю скаргу. Я думаю, ми теж з нею, ми її відправили теж на доопрацювання. Думаю, ми теж з нею розберемось, тому що там нічого не було в скринці пошкоджено. Тобто це не впливає, знов таки, на хід голосування та результати. Тобто не було якихось важких порушень або... Порушень не було. Єдине, що було, це проблеми зі світлом у районі Гданцівки, тому що підстанція в районі заводу «Комуніст», ну, який раніше називався «Комуніст», була аварія на підстанції, оперативно звернулись до ДТЕКу і два рази вимикали світло, але все усунули і на даний час там все добре. Скажіть, як ви вважаєте, чи швидко ви зможете все? Все буде залежати від того, як в дільничій виборчій комісії правильно оформлять виборчу документацію. Якщо у кожної дільниці все буде в порядку, то прийом виборчої документації буде більш-менш
по графіку та швидкі. Якщо будуть повертати, доопрацьовувати, ну, то відповідно це затягнеться. Скажіть ще, а це був важливий день, зараз важлива ніч. Як ваш настрій, як настрій членів комісії? Станом на 23.25, то настрій мій і членів комісії бойовий. Я вже, думаю, ближче до ранку трошки всі будуть заморені і, можливо, запал цей спаде. Але ми розуміємо ситуацію і, відповідно, поки ми не приймемо всі ДВК, ніхто звідси не піде. Тому люди, ну, вже всі, хто не вперше, це вже для них звична справа, а хто вперше буде працювати, то інструктували, радили. Думаю, все буде добре. Зараз якась підготовка триває? Ще раз повторюсь, були розглянуті скарги, один член комісії. Я маю на увазі підготовка до прийняття. Підготовка була, це зачитування порядку денного, розгляд скарг, розгляд заяви одного члена ОВК, який захворів, і ми дозволили йому бути відсутнім, так як у нас є кворум. І опрацювали, проговорили ще раз з колегами порядок реєстрації, прийому, маршруту руху автомобілів, які будуть під'їжджати, рух дільничих виборчих комісій, з якій стороні підіймаються, по якій спускаються, ну, щоб не було ніяких суперечливих моментів, що хтось там з ким стикнувся, ну, щоб не було приводу для якихось інсинуацій. Ну, от в такому плані. Зараз просто, бачите, колеги повторюють законодавство, вичитують ще раз, щоб не зупинятись на якихось спірних моментах, щоб були одразу відповіді готові. Тому дякую вам. А з вами був Сергій Озарянник, голова 33-го ОВК, та я Артем Нулан. Я передаю слово Ганні Штонді. Дякую, Ганна. Ось такі у нас справи. Артеме, за те, що ви так швидко та оперативно передаєте інформацію для наших телеглядачів з окружних виборчих комісій. А я повертаюся до спілкування з нашою гостею. Нагадаю, це Оксана Масловська, фахівець по роботі з виборчими комісіями. Оксана, давайте продовжимо. Все-таки, які на вас покладені обов'язки, повноваження? Тобто, які питання регулюються фахівцем по роботі з виборчими комісіями? Підбор тих членів ДВК, членів ОВК, спостерігачів, наблюдателів. Це робота іменно з людьми. Хотілося б як можна більше привлечь молодих людей, тому що це кажется, що нічого такого складного нету. Ну, це треба знати закон України, який нас не сильно хочуть учити, тобто незнання закону не освобождає від відповідальності. Некоторі думають, що ну, прийшли, посиділи і ушли. Це зовсім не так. Это конфликтные ситуации, это люди, которые, по большому счету, они не только работают на выдачу каких-то бюллетеней, они работают еще с людьми. Когда приходят пожилые люди, приходят молодые, какие-то терпеливые, то есть это еще психологи в какой-то степени должны быть. Тим не менше, ви вперше працюєте ось на такій посаді. Як довго і з якими труднощами доводилось вам зіштовхуватись сьогодні? Хотілося б більш детально проговорити ще раз про ці порушення, які виникали на окружних виборчих комісіях та виборчих дільницях в цілому. Що вам вдалося дізнатися, що бачили на власні очі, які порушення зафіксовані? Ми, на жаль, не можемо про них сьогодні не говорити, бо це елементарна складова будь-якого виборчого процесу. Тому ми сьогодні дуже так детально акцентуємо на цьому увагу. Я не перший раз вже на такій должности. И самое интересное, что как раз в эти выборы, вот очень хочется сказать всем спасибо, нарушений практически не было. Мы уже пытались, допустим, те, которые были незначительные или некоторые по незнанию людей, то есть нарушений как таковых сильно таких тяжелых не было. Были люди, которые просто не видели, пришла женщина проголосовать на участок. Она проголосовала, а потом говорит, нет, я все-таки не буду голосовать. Она бросила бюллетень и ушла. Не в скриньку для голосування? Не в скриньку. Їй попросили, члени ДВК, голова попросили, пожалуйста, напишите об'яснення, чому. Тобто це вже неправильно. Вона вже взяла. Звичайно. Вона вже, да.
Потом один мужчина, как всегда у нас много есть людей, которые уже разочарованы во всем, он просто взял бюллетень и сказал, я ни за кого голосовать не буду, демонстративно порвал этот бюллетень. То есть вот такие вот незначительные, один человек или по незнанию, или по невнимательности, или от количества выпитого до того, он два раза пришел голосовать. И доказывал, что это не он расписывался, понимаете, мы не могли ничего ему доказать, вернее, потом уже доказали, составили акт. То есть по большому счету вот такие вот незначительные испорченные бюллетени, неправильно женщина написала, пришли вот эти фамилии, которые, кстати, я очень хочу обратиться к тем людям, которые, если вы хотите проголосовать, пожалуйста, перед тем, как идти голосовать, просто зайдите на свой участок, вы знаете те школы, те, просто придите и проверьте свои списки. Очень много неразберихи было только из-за того, что они пришли, а их не принесли. Или там они, ну то есть вы хотите проголосовать, ДВК не стол, не паспортный стол, они не должны проверять вас, они должны просто выдать и выполнить свою работу. Это просто, это нам обличается немного, потому что когда начинает скандаль, почему вы не пошли, не проверили, не ДВК должны, не члены ДВК должны проверять ваши списки. Вы должны сами прийти и увидеть, что вот здесь вот вы есть или нет. Тем более, если вы знаете, что вы только брак прошел и вы поменяли фамилию, это все должно фиксироваться. И просто проверьте. Сделайте хоть какой-то шаг навстречу к выполнению своей функции голосования. Давайте еще раз тоді нагадаємо нашим виборцям, українцям, містянам Кривого Рогу про те, як можна себе перевірити у списках та яку та куди заяву відповідно подати, якщо та чи інша людина все-таки відсутня у такому списку? Значить, до 25 числа, ну, до, за 5 днів до виборів. Вот последний срок – это 5 дней до выборов. За это время вы приходите просто в свой горисполком, райисполком. Вы просто заходите, вот, допустим, вот я могу сказать за Саксаганский район. Вы приходите в исполком Саксаганского района. Вы проверяете, есть специальный список выборцев. В реестр. И вы проверяете, есть ли вы там в этом списке или нету. Если вы переехали в другой город, допустим, вы учитесь в другом городе, но вы будете приедете и будете голосовать здесь. Так же самое вы проверяете, есть вы или нет в этом списке. Если вы переехали, вот совсем недавно купили, то вы едете, проверяете здесь и проверяете там, куда вы переехали. Иногда бывают какие-то заминки, все знают, что такое техника, заминки, но вы просто, если вы хотите проголосовать, вы должны прийти и проголосовать в райисполком, горисполком, в своих списки проверить. Оксана, як гадаєте, ви говорите про те, що у порівнянні з минулими виборами так, да, кількість порушень значно зменшилася. З чим ви можете це пов'язати? Я не знаю, мне кажется, может быть, как-то немного больше информации давалось именно о выборах, и, может быть, как-то более люди стали немножко более ответственные. Но, говорю, как таковых нарушений никаких не было. Как, тяжелых нарушений, допустим, каких-то дебошев, переворачивания урн или такого, ну, не было. И со стороны исполнительной власти, то есть я имею в виду и со стороны ДВК, те, которые выполняли работу, и со стороны избирателей. Я очень много, получается, была на участке 19-й школы, это вечерний, Саксаганский район, вечерний бульвар. Там. Так вот, на этом участке мы просто были удивлены. Вот как раз там этот человек, который голосовал несколько раз, мы были просто удивлены, когда просто поток и старый млад. Вот действительно было, как вот раньше на демонстрации ходили. Я говорю, очень-очень большой поток. И все это было очень культурно. Не знаю, может быть, организационное такое. Я не знаю, чем это объяснить, но это было очень приятно удивлено. Ну, мы были удивлены. Мы даже пытались, думали, может быть, как-то что-то. Не было, не было. Наши очень хорошо отработали все. Як фахівець, яку ви можете дати, скажімо так, оцінку підготовці та саме проведенню виборів президента України у Кривому Розі? Ну, кроме как умнички, я не могу сказать. Все, я говорю, все было подготовлено от бумажечек, от коробочек, от всего до посещения в каждый участок. Вот я объездила все свои участки, у меня 51 участок. Я объезжаю, и я везде заходишь, и они не знают, кто я, допустим. Там. Они покажут, они скажут, они, то есть приветливые люди, и все было очень на уровне. Ну, я лично очень довольна. Вот, я очень приятно удивлена, очень приятно. Якщо ж все-таки говорити про повноваження ДВК та ОВК, угу, в чому їх різниця? Більш детально, ми бачимо вже
повним ходом працюють саме територіальні округи, які обов'язки покладені на одних та інших? Как и везде идет сверху вниз, вверху идет ЦВК. Они находятся в Киеве, они центральная избирательная комиссия. Потом формируется наша вся Украина, делится на секторы, на округи. И вот в нашем Кривом Рогу получается три округа. 31, 32 и 33. Эти округи должны какую-то функцию, их должно, надо руководить. Для этого выбирается окружная выборщая комиссия. Потом, когда уже из ЦВК сформируют ОВК, окружную избирательную выборчую комиссию, и когда они уже начинают работать, они формируют вот эти маленькие ячейки, которые мы ходим голосовать. Это ДВК. А ДВК уже, вернее, ОВК так же само распределяет, когда мы просим запустить людей, которые будут непосредственно с пустырягачами, которые будут наблюдателями. Это тоже уже функция ВК. То есть ЦВК руководит ОВК, а наши ОВК уже руководит всем, что у нас находится вот именно в нашем городе, наши участки, участки, участки. Чи існує якась певна гранична чисельність так членів ОВК та ДВК, тобто встановлена кількість, так певна, і чим це, яким документом це регламентується? Каждый участок делится, допустим, делят на количество избирателей. Если избирателей от 500, вот до, вернее, до 500, членов ДВК может быть 10-14. Если 500 тысяч, 1500, то членов комиссии 14-18. Если больше 1500, то уже 18, по-моему, так и остается. Ну, у нас мало на участках, что больше 1500 туда заходит. То есть определенная градация, это участки называются малый, средний и великий. Хто може бути членом виборчої комісії та які вимоги так, до людини? І чи ви проїздили по виборчим дільницям, спілкувалися з людьми? Як гадаєте, чи на всіх окружкомах та дільничних так, комісіях дотримуються ось ці вимоги саме до члена комісії? Ну, почнемо з того, 38 кандидатів. А город у нас не такой уже, он большой длинный, но он не такой уже большой. То есть 38 не могут кандидатов найти на каждый участок, допустим, квалифицированных, хороших специалистов, которые, да, требования есть. Человек должен знать закон Украины. Человек должен знать именно процесс, который будет, потому что пришли новые люди, и они даже не знают, как, допустим, себя вести. Они не знают, что должен делать член ДВК, что секретарь должен делать, что должен делать голова. То есть, не зная вот этих всех самых маленьких канонов, да, они уже нарушают ту цепочку, которая может быстренько сделать, вот выполнить работу. То я считаю, что немножко из-за распороженности именно людей, большого количества наших непосредственно кандидатов, то немножко страдала организационная часть, была хорошая, состав комиссии хотелось бы немножко поквалифицировать. Мы зараз зателефонуємо політологу та дізнаємося у нього, чому сьогодні така висока явка. З нами на зв'язку Олексій Якубін. Олексій, ви мене чуєте? Так. Добрий вечір, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, чи були сьогодні серйозні глобальні порушення під час голосування саме в області? Ну, дивіться, ну, ми бачимо, що була офіційна заява Міністерства внутрішніх справ, що таких порушень не було, так? Але, ну, принаймні, що не було глобального порушення. Тобто там вони зареєстрували більше тисячі різних проблемних ситуацій, але вони говорять, що, в принципі, системно, і Центральна виборча комісія нібито говорить теж, що таких системних речей не було. Але з іншого боку, деякі штаби кандидатів говорять, що були порушення. І ми вже чули заяви, ну, наприклад, з боку цієї ж Юлії Тимошенко, з боку її штабу, з боку штабу Володимира Зеленського теж лунали такі позиції, що там тисячі і тисячі порушень були, вони фіксували. Інша справа, чи мали вони системний характер і чи могли вони суттєво вплинути на результати виборів. Тому що якщо ми з вами говоримо про ситуацію з явкою, то явка насправді у нас виявилась десь на рівні не 2014 року, але на рівні 2010 року. І це теж важливий нюанс. Тобто, грубо кажучи, от поки що ми бачимо ці дані там близько 65+, так, рейтинг
ну тобто явка була. Тобто це дані майже збігаються з даними от 10-го року. Інша справа, що дивіться, є нюанси, пов'язані з явкою по регіонах, тому що от ми бачимо, що Південь і Схід вони показали високу явку, тому що, наприклад, у 2014 році в тій ж Донецькій або Луганській області була набагато нижча ситуація з явкою. Але при цьому, помітьте, є достатньо висока була явка в Києві. І тут цікавий є нюанс, тому що ми, наприклад, ну і мої знайомі, які заходили весь час на дільницях, вони говорили, що насправді, зважаючи на те, що Центральна виборча комісія показувала таку високу явку, але на дільницях особливо людей не спостерігали. І це цікаве питання, тобто чому виходить Центральна виборча комісія говорила про високу явку в Києві там протягом дня, там з 2-ї години чи 16-ї години, але в Києві безпосередньо такої високої явки ми не спостерігали. Тобто, чи не були тут, знаєте, спроби використати цю ситуацію з явкою для того, щоб потім маніпулювати цим питанням і комусь збільшувати відповідні голоси, ну, результати. Я вас зрозуміла. Олексій, скажіть, будь ласка, ви як політолог, як можете прокоментувати ті надані остаточні дані екзит-полу? Ну, дивіться, я так скажу, якщо ми говоримо про ситуацію, про рейтинг Зеленського, то ну, екзит-поли це все ж таки не ще кінцевий результат. По ситуації з Зеленським, я думаю, що це є показник того, що парадигма політики, яка у нас здійснювалася останні 5 років, вона повністю провалилась. Да? Тому що якщо Зеленський, який був неконвенційним політиком, набирає 30%, а діючий президент, який в 2014 році переміг з результатом у 54%, а тепер згідно екзит-пола він набирає в кращому випадку 16-17%, добре, там 18%, то це показник повної провалу цього парадигми, яку виходить президент пропонував суспільству всі останні роки. Тому що, ну, що питається, що Зеленський в даному випадку, він виглядає як такий своєрідний феномен, але феномен недовіри. Тобто це є, скоріше, знаєте, своєрідний вердикт тому, що українці, українцям набридли політики, які приходять до влади, мало що роблять, і Зеленський – це така своєрідна червона карта. Картка, яку українці показали політикам, плюс конвенційним політикам, плюс давайте ще подивимось далі, як буде розглядати ситуація між Порошенко і Тимошенко. Тобто за полом так, такий... ми будемо далі ще спостерігати, так. Олексій, я вдячна вам за таку вашу експертну думку, ми зараз продовжуємо спілкування з нашою гостею. Все-таки, Оксана, скажіть, мені б хотілося б наостанок ще поговорити, здебільшого, на яких засадах працювали члени виборчих комісій у Кривому Розі, якщо ми будемо зараз говорити про заробітні плати? Ну, виміть, чи мало місце бути волонтерство? Здебільшого ці люди на яких засадах працювали? В Кривому Рогу. Так. Ну, всі прекрасно знають, що по закону наші члени ДВК отримують від держави определенні гроші. Если их рабочие – это суточные деньги, если они работают в течение дня, сутки полностью, они получают процент от минимальной зарплаты. Если они двое суток, они двое суток работают. А уже если вы хотите сказать о вознаграждении, которое каждый из кандидатов что-то хочет именно поощрить людей, то это личное дело этих кандидатов. На данный момент мы, когда набираем людей, мы говорим, что у вас есть определенная сумма, которая установлена государством. То есть волонтерства полностью как такового нету, потому что государство оплачивает этот момент. Тим не менше, якщо ми говоримо про оплату праці, в який термін вона повинна бути виплачена людям, значить, які працювали на виборчих комісіях? Із-за того, що кожен учасник буде здаватися в определенне час. Допустимо, хтось здався до 12, значить, цим людям, які сиділи в ДВК, їм насчитається определенна сума іменно за сутки. Якщо в наступне здається вже 12 часов і плюс 5 минут, це вже вважається двоє суток. Если дальше, то есть смотря какое время, промежуток времени, только из-за
этого может быть заминка. А так в течение 5 дней, 5-10 дней это все, пока мисс посчитают, и все, государство выплачивается. А ось, окрім оцих таких, так, часових рамок, так, по виплаті, да, в залежності від них, кількості суми сплаченої, які ще умови виконання обов'язків саме на платній основі для членів комісії? Значить, якщо член комісії ставить себе, обов'язково є такое платно, постоянно, господи, я вже немного... Це нічого, це вже година пізня, вже, тому це все в порядку. Значить, чоловік стає на платну основу, тобто він працює з 9 до 6 кожен день. Таких із, допустим, 14, я, кстати, хотіла ісправити себе, немного теж, я прошу прощення, значить, щоб вже точним бути, 500 чоловік, 10-14 членів комісії, 500, 1500, 12-16 членів комісії і більше 1500, 14-18 членов комиссии. Так вот, из вот этого количества членов комиссии можно выбрать 2-3 члена, которые будут находиться комиссии, которые будут находиться постоянно на этом участке. Почему они должны? Даже когда приходят люди проверить свой список, этих кто-то должен находиться на этой... Да. Кто-то должен находиться, когда, допустим, под контролем должно быть само помещение и так далее, и тому подобное. Они выполняют с ними работу. Если вы думаете, что работа членов ДВК только когда они приходят, выдают, они очень работают. Они раздают вот, приглашения. Это когда они приняли присягу, они только они имеют право раздавать эти приглашения. Остальные все работы по приему всяких документов, канцелярии, тех же смешно, но флагов, все, это все они делают. Они обклеивают эти урны, они все это делают. То есть это все. И есть понятие как постоянная основа, то есть они работают с 9 до 6. Все остальные распределять между собой дежурство. Или с 10-14 человек между собой, или там, как уже они между собой договорятся. Тим не менш, окрім так встановленої, скажімо так, структури членів виборчих комісій, тобто це голова, заступник, секретарі, існують ще бухгалтери, касири. Скажіть, будь ласка, ну я просто, для мене ця інформація достатньо нова, чи на кожній дільничній виборчій комісії повинен бути бухгалтер та касир? Тоді де? Ні, во-первых, я не закінчила. Смотрите, по постоянной основі, чоловік, який оформляється на постоянну основу, тобто працює з 9 до 6, він получає мінімальну зарплату. Они сдают, это не просто так, они сдают табеля, это все отмечается, они сдают бухгалтерию. Да. Сначала человек, который ведет табель, сдает в ОВК, потому что ОВК нас, как всегда, курирует. ОВК потом дальше по бухгалтерии, это все идет сначала в бухгалтерию. Почему задержка иногда по зарплате? Потому что это все, как всегда, надо пройти все бумажные эти волокиты. Потом те люди, которые уже, допустим, на постоянной основе, я сказала, они работают и получают минимальную зарплату. Экономисты, бухгалтеры, юристы могут иметь только ОВК. Ага, ДВК имеют только, у них есть только голова, замголовы и секретарь. Все остальные уже, у них нету по штату бухгалтера или этого юриста, нету. Добре, тоді, якщо говорити так, все-таки про бухгалтера, чи потрібно кандидатуру, перепрошую, головного бухгалтера ОВК погоджувати з Центральною виборчою комісією? Чи ні? Значит, смотрите, как процесс проходит. Когда собирается уже ОВК, все подают, вот пришли, мы подали кандидатур, все проголосовали, все, допустим, ЦВК пропустили эти кандидатуры, они проголосовали тоже, наши собираются, и потом голова, замголовы и секретарь предлагают свои кандидатуры на пост юриста, на посаду бухгалтера и так далее. Там еще там обычно по два бухгалтера, потому что очень много у них бумажной и бухгалтерской работы. Так вот, это идет на... все голосуют. Допустим, на голосование ставится, если бухгалтер устраивает, все, значит, он начинает работать. Так же само вводят и операторов, и всех, кто... сейчас же все компьютеризировано. Так же самое это все. Все идет. Они не должны узгоджувати с ЦВК. Они все смотрят, они начинают работать. И, то есть это все в пределах ОВК проходит. А добре, тоді чи на кожній дільничній виборчій комісії повинен бути особистий водій та особистий транспорт, закріплений саме за конкретною дільницею? Это государство выделяет такую машину. Так. Эта машина всегда идет, если везут бюллетени, они в сопровождении полиции. Вот когда выдавались бюллетени,
в машину проходил тендер, выигрывала определенная, ну, прозорость, выигрывала определенная фирма, которая перевозками занимается. Они предоставляли машины. В эти машины должны были садиться 3 члена ДВК, которые получают бюллетени, и с ними садится 2 полицейских, которые сопровождают туда бюллетени и обратно. Да, да. То есть это все идет, ну, по большому счету, у нас мы не имеем права особо использовать какие-то другие транспортные средства для передвижения. Движение именно документации, кроме как тих, які виділені, і які супроводження йдуть з поліції. А до речі, чи реально, скажімо так, здійснити відшкодування витрат на транспорт так члену окружної виборчої комісії, ну, призначні відстані від його житла до окружної виборчої комісії, тому що невідомо, коли можуть закінчитися так підрахунок голосів. Цей момент якось регламентується чи ні? Є іноді централізований підвоз, допустим, людей. Потому что действительно бывает и в 3 часа ночи, и вообще под утро, ну под утро это хорошо, хоть транспорт какой-то ходит. А так вообще всегда есть определенные автобусы, маршруты, которые, ну опять-таки это государственные. То есть если кто-то сильно, допустим, остается там на машине, могут подвезти. А так это все государственное, есть централизованный подвоз людей, именно ДВК и спостерегачей, если им по пути они подвозят. Відшкодування особливо нету. Нету таких свободних средств. Да. В нашій державі і нету, на жаль. Да, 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 наші Оксана, я вдячна за те, що ви, не дивлячись на свою втому, уже у такій поздній порі прийшли до нашої студії та розказали нам про те, що відбувається на дільничих виборчих комісіях, яку роль відіграєте на них ви, як фахівець, так, по роботі з виборчими комісіями. Я нагадаю нашим телеглядачам, що наш 16-годинний телемарафон, який стартував ще о 8-й годині ранку, з моменту відкриття виборчих дільниць, вже добігає свого кінця. Проте на вас ще чекають найголовніші новини за сьогоднішній день. Вже за декілька хвилин про них вам розповість мій колега Владислав Новіков. Не перемикайтеся, попереду тільки найцікавіше. Залишайтеся з першим міським.